Казка про Барбі. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В одній чарівній країні під назвою «Іграшковий магазин» жила красива дівчина на ім'я Барбі. У неї було чудове золотисте волосся і величезні блакитні очі, які викликали захоплення у всіх, хто коли-небудь зустрічався з нашою красунею. Інші іграшки в магазині не були настільки ж красивими, тому вважали Барбі своєю принцесою і навіть трішки їй заздрили. Лялька звикла постійно змінювати вбрання і нічого не робити. Її життя було безхмарним і безтурботним, немов чарівна казка про Барбі, а не реальність. Але одного разу в магазин прийшов покупець і вибрав її в якості подарунка для улюбленої донечки. І все дуже різко змінилося. Катя, так звали новоспечену власницю Барбі, спочатку дуже зраділа красивій ляльці. Вона цілий день не випускала її з рук, міняла сукні, робила зачіски і показувала свій будинок. Барбі все це дуже сподобалося. Але, як виявилося, життя в новій домівці істотно відрізняється від іграшкового магазину, де інші ляльки захоплювалися нашою красунею, виконували всю її роботу і робили її центром Всесвіту. Барбі, засинаючи в затишному ліжечку і ховаючись під м'якою мереживною ковдрою, навіть подумати не могла, що зранку все так різко зміниться. Рано вранці Катя розбудила всі свої іграшки і почала роздавати накази, хто буде готувати обід, а хто прибирати в кімнаті. Дівчинка була дуже працьовитою і в усьому наслідувала свою маму, дорослу і мудру жінку, яка вміла не тільки красиво одягатися, але також і смачно готувати, робити будинок затишним, а у вільний час багато читала і цікавилася мистецтвом. Барбі, яка звикла цікавитись лише своїм зовнішнім виглядом, така поведінка здавалася щонайменше незрозумілою, якщо не нудною. Тому вона дуже здивувалася і обурилася, коли Катя доручила їй прання. Спочатку вона вирішила обурюватися і протестувати, а потім зрозуміла, що краще просто не звертати увагу на завдання Каті, продовжуючи займатися своїми справами. Побачивши, що Барбі цілий день лінувалася і нічого не робила, Катя засмутилася, але вирішила, що така поведінка пов'язана лише з тим, що лялька не встигла адаптуватися. Але на превеликий жаль дівчинки, Барбі продовжувала лінуватися і на наступний день. Катя подумала, що, можливо, лялька хоче більше розваг, тому вирішила почитати цікаву книжку про пори року. Але Барбі і це не сподобалося. Вона продовжувала валятися в ліжку, мріючи про нові сукні, зачіски та вечірки. Катя зрозуміла, що нову ляльку перевиховати не вдасться, тому просто перестала звертати на неї увагу. Вона продовжувала бавитись зі своїми старими іграшками, вчила їх готувати, прати, малювати, знаходила в інтернеті цікаві казки. Про Барбі з часом всі забули. Ляльці було дуже гірко і нудно, тому одного разу вона вирішила змінити своє життя. Адже насправді вона зовсім не була поганою, просто багато лінувалася. Усвідомивши свою проблему, Барбі почала боротися з лінню
і потроху вчитися різної роботи. Природно, що спочатку у неї нічого не виходило, але її спроби побачили інші ляльки. Вони зовсім не почали насміхатись над нещасною Барбі, а вирішили їй допомогти і навчити всьому, що вже вміли самі. Незабаром усі іграшки подружилися між собою. Старі ляльки навчили Барбі готувати, а вона розповіла їм про нові модні тенденції і допомогла зробити гарні зачіски. Катя залишилась дуже задоволеною, а Барбі стала її улюбленою лялькою. З тих пір вона більше ніколи не лінувалася.